Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. І починаємо наш випуск з коронавірусної статистики. За добу на Дніпропетровщині виявили 12 нових випадків COVID-19. Захворіли мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Дніпровського та Павлоградського районів, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В регіоні вже провели 22 495 лабораторних ПЛР-досліджень та понад 12 тисяч досліджень методом ІФА. Одужали 903 мешканці області. Нині в Україні 41 117 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Зафіксовано 1109 нових випадків. Це новий добовий антирекорд. Виходячи з цифр захворюваності кожного дня, яку ми бачимо, в тому числі аналізуючи по різних регіонах, як розповсюджується наша хвороба і заповненість ліжок, звичайно, ми готуємось до розгортання лікарень другої хвилі. На сьогоднішній день загалом по країні в лікарнях першої хвилі у нас 23 тисячі ліжок. На сьогоднішній день зайнято біля 4 тисяч, ну це ми говоримо загалом по країні. Ситуація різна в різних регіонах. Більш напружена ситуація Чернівецька область і Закарпатська область. Дніпропетровщина у топ-5 областей, в яких виявлено найбільше порушень карантину. В нашому регіоні складено 2358 адмінпротоколів. Таку статистику наводять у Нацполіції України. Також в антирейтинг потрапили Харківська, Львівська та Волинська області. COVID-19 сплутав карти і освітянам. Через поширення хвороби відтермінували завершення навчального року та видачу свідоцтв про повну середню освіту. Школярі проміжних класів мають завершити навчальний рік до 1 липня, 11 класів – до 31 серпня, а учні закладів профосвіти – до 31 липня. Такі строки визначили під час засідання уряду. Цьогоріч випускники шкіл і профтехів, які отримують свідоцтво про повну середню освіту, звільняються від державної підсумкової атестації, але мають право її складати за власним бажанням, зокрема у формі ЗНО, зазначила заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій. Для пацієнтів, які потребують кисневої підтримки. Для лікарень Дніпропетровщини обласним коштом придбали 24 апарати ШВЛ. В департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації наголошують, вони стануть у пригоді не тільки хворим на коронавірус. Устаткування отримують медзаклади Синельникового, Першотравенська, Новомосковська, Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського, Павлограда та обласна лікарня імені Мечникова. З початку епідемії для медиків Дніпропетровщини обласним коштом закупили обладнання на понад 120 мільйонів гривень. Крім апаратів ШВЛ, це монітори, концентратори кисню, автоматизовані дозатори для ін'єкцій та рентгени. Надзвичайна подія, яка могла коштувати життя. У Дніпрі потяг збив коляску з півторарічною дівчинкою. Пригода сталася в районі вулиці Танкістів, неподалік тунельної балки. Бабуся, яка гуляла з онукою, хотіла перетягнути візок через колії. В цей момент за рогу з'явився ремонтний потяг. Жінка встигла зіскочити із залізничної дороги, а ось візок із дівчинкою забрати не поспіла. В результаті поїзд збив коляску. Дитину ушпиталили до відділення реанімації обласної дитячої лікарні. Про її стан ми розкажемо у вечірньому випуску новин. У Дніпрі мотоцикл влетів у фуру. Аварія сталася на перетині вулиці Сухомлинського та проспекту Слобожанського, повідомляють у поліції. Вантажівка повертала на вулицю Василя Сухомлинського і в цей час в неї в'їхав мотоцикл. Водій і пасажир злетіли з залізного коня. В результаті водій загинув, а пасажири з серйозними травмами доправили до лікарні. Керманич фури не постраждав. Грошові борги або як захиститися від тиску колекторів. Коли громадян не спроможні вчасно повертати свої борги перед банками або іншими фінустановами, кредитори звертаються по допомогу до колекторів. Саме вони займаються поверненням прострочених позик. Серед інструментів тиску – шантаж, погрози, ганьба в соцмережах, обіцянки розправитися над рідними. Як захиститися від таких дій колекторів – дивіться далі у сюжеті.
Олена вже понад рік потерпає від докучливих дзвінків колекторів. Незнайомці вимагають повернути борг людини, яку, каже жінка, бачила в житті всього кілька разів. Телефонують регулярно з пропозицією, або ж вона сплатить борг у понад 200 тисяч гривень, або ж самостійно розшукає боржника. Кожного разу мені телефонують і говорять про те, що він не повернув свій борг. І я чомусь в поручителях, хоча я навіть, ну, якщо відверто кажучи, там не могла пригадати точно, як його прізвище звучить, і не говорячи вже про якісь інші дані. Тобто людина абсолютно мені чужа, але тим не менше з різних номерів час від часу мені приходять смс або телефонують. Дзвінки та смс-повідомлення – це м'яка форма вибивання боргу. Далі починаються залякування, мовляв, у разі неповернення позики буде позов до суду, а в боржника або його рідних відберуть нерухомість. Правники зазначають, така діяльність колекторів неправомірна. Повноваження колекторів входять лише письмові повідомлення, претензії щодо повернення кредиту. Вони мають відповідати законам України і там ні в якому разі не має бути погроз. Сергій працює колектором вже не перший рік, проте запевняє, до незаконних дій при поверненні боргу не вдається. Погрози та неправомірні дії – то зазвичай почерк чорних колекторів. Розказує, є безліч білих способів переконати людину повернути позику. Я би сказав так, що його необхідно не заганяти до останнього свої числі, так званий деструктивний спосіб, а показати йому, що виплата боргу, вона облегчить його ситуацію і показати йому кілька путей, допомогти йому, я би сказав, як він може погасити цей борг. Либо предложити йому каких-то сторонніх кредиторів, либо предложити йому варіанти розстрочки, либо предложити йому якісь там, скажімо так, скидки по процентам. Якщо ж ви все-таки потрапили на гачок до незаподатливих колекторів, не варто втягуватися в розмову з ними, радять психологи. Адже в хід можуть йти різні психологічні прийоми. Людина має відчути себе винною. Людина повинна відчути себе дуже поганою та такою, що наражає на небезпеку себе та своє близьке оточення. Коли людина відчуває провину, сором та страх за власне життя, то вона піддається паніці. В Україні діяльність колекторів не врегульовано законодавчо, хоча у Верховній Раді у першому читанні вже прийнятий законопроєкт про захист прав та законних інтересів боржників. Поки що єдиний спосіб захиститися від нав'язливих колекторів – звернення до поліції. У заяві слід сказати всі дані – від реквізитів рахунку, на який вимагають перевести гроші, до номерів, з яких телефонують. Кожну розмову з колектором фахівці радять записувати, а повідомлення зберігати. Це буде вагомим доказом, якщо справа дійде до суду. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Нові туристичні маршрути та історичні місця. Тепер їх можна відкрити для себе на мапі Дніпропетровщини. Новий веб-ресурс про туристичну інфраструктуру області запустила Дніпропетровська облрада. Зайшовши на сайт tourism.dp.ua, можна спланувати вихідний для всієї родини. Тут цікаві маршрути, нові історичні об'єкти, унікальні ландшафти, природні зони, інформація про сільський або промисловий туризм та культурні події. Інтерактивну онлайн-карту для подорожей у часи пандемії створили в Україні. Мапа відображає режими в'їзду та транзиту у всіх країнах світу і допоможе українцям мати доступ до актуальної інформації про обмеження пересування за кордоном, повідомляють у Міністерстві закордонних справ. Зеленими позначені країни, в які в'їзд дозволений всім, жовтими – з посвідками на проживання, а помаранчевими – куди в'їзд заборонено. Потрібно знайти країну, яка цікавить, клікнути на неї і прочитати інформацію про те, в якому режимі працює транзит через цю країну. За також схемою можна перевірити і можливості в'їзду до країни. Ресурс створили за підтримки посольства Великобританії в Україні та програми розвитку ООН. Наразі він працює у тестовому режимі. Королі треку. У Кам'янському пройшли перші етапи чемпіонату України та чемпіонату Дніпропетровщини з картингу. На змагання з'їхалися півсотні спортсменів з усієї країни. Кам'янське представляли 20 пілотів. Організатори турніру кажуть, ці перегони для картингістів важливі. У перспективі їхні переможці можуть стати учасниками чемпіонату світу. Як пройшли перегони та чи поталанило команді господарів, знає наша Альона Вєтрова. Змагання картингістів у Кам'янському, кажуть організатори турніру, традиційно проходили навесні. Цьогоріч через карантин їх відтермінували, а кількість учасників обмежили 50-ма. На відбіркові перегони приїхали пілоти з Дніпра, Києва, Чернігова, Полтави, Сум та Донеччини. В цьому році з опозданням
три месяца практически в связи с карантинными условиями в стране. Мы принимаем на нашей трассе первый этап чемпионата Украины с Rotax Max серии и первый этап Днепропетровской области. В этом году к нам прибавились как и новички, которые только познают азы картинга. Едут медленно, но уверенно. І так же само представлені чемпіони України. Кам'янські на змаганнях представляли 20 пілотів, серед них і Владислав. Хлопець займається картингом лише рік, але на треку почувається впевнено. Тут потрібна сила моральна і фізична. Ну і тут весело, багато друзів знаходиш. Очень нравится. Сергій Осінній, тренер Кам'янської школи картингістів, готує до старту авто одного з учасників. Каже, сам із 12 років закоханий у швидкість і з радістю займається наставництвом. Команда, скажу так, у нас сплочена, успішна, довольно-таки є неплохі результати, їдемо в тройках лідерів. Машини технічні складні, складні тільки тому, що вона повинна бути максимально легка, мощна і при цьому довольно-таки надежно. Ну, из-за того, що вес должен бути небольшой, то есть все такое на грані. Любое столкновение сразу прибегает с поломки машины. Досвідчені картингісти говорять, в цьому спорті немає статевих чи вікових обмежень. Найстаршому пілоту нинішніх змагань Ігорю Сазонову з Павлограда 62 роки. Він боровся за перемогу на рівні з іншими. Ставки на перегонах високі. Дві путівки на чемпіонат світу з картингу. Боротьба у нас дуже серйозна, і я думаю, що наші спортсмени на своєму картодромі доб'ються хороших успіхів. У нас дуже хороші шанси і можливості, я думаю, тренера поработать, щоб наші гонщики попали на чемпіонат світу. Кам'янчани виправдали сподівання. За підсумками змагань місцеві пілоти вибороли перемогу у чотирьох класах картів. Ще в кількох номінаціях посіли друге та третє місця. Альона Вітрова, Анна Шостак, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це поки що всі новини. Вдалого вам дня, залишайтесь відкритим і хай щастить!